Кредитний зашморг все тугіше затягується на шиях черкасців. Найбільше побуваються ті, хто свого часу позичав у банків долари. Сьогодні мають переплачувати у рази дорожче. От тільки говорять, немає чим. Зі своєю бідою прийшли під черкаське відділення Нацбанку. Чим завершився кредитний майдан по-черкаськи, знає наша Катерина Ковбій. Ранок 15 черкасців починається з мітингу. Під місцевий Нацбанк вони прийшли за підмогою. Черкащанка Вікторія взяла валютний кредит 5 років тому. Тоді за долар правили 4,60. Тепер же разом із ціною на валюту до неба підскочила і сума її позики. Кредит, який я брала в переводі в національну валюту, був 190 тисяч. На сьогоднішній день я банкові виплатила 300. І залишок по тілу залишається більше, ніж півмільйона. Банк на сьогоднішній день запропонувати нічого, окрім реалізації квартири на їх же ж умовах, і вигнати мене з малою дитиною, з моєю сім'єю у нас на вулицю. Колега Вікторії, по нещастю, Олександр має схожу історію. Зі своєю мінімальною зарплатнею він просто не може віддати банкові позичене. Ми не говоримо про те, що ми не хочемо платити, ми його не можемо платити. І ми хочемо, щоб нам пішли на зустріч. По суті, на сьогоднішній день ми практично всі повиплачували свої кредити в повному обсязі. Але в зв'язку з тим, що наша банківська система недосконала і банки на нас наживаються, виходить, що ми повинні виплатити дві, а то й три квартири. На таку суму грошей можна було купити будинок, а не те, що квартиру. Черкаські жертви валютних позик кілька місяців тому об'єднались у кредитний майдан. Такі, кажуть, є по всій Україні. От тільки вирішити свою проблему їм поки не вдається. Перші роки людина платить самі відсотки, і коли в людини стаються якісь проблеми, з'ясовується, що тіло майже не гашене, і людині пропонують забрати в неї всю квартиру, нічого їй не залишити, при тому, що людина декілька років платила. Вислухати мітингарів вийшов головний банкір області, от тільки допомогти їм, говорить, не в силах. Ви рівнодушний, і ми рівнодушні до всього. Нам треба просто і вам, і нам об'єднатися, і спасати нашу Україну. Проблема лежить не в площині Національного банку, оскільки тут є валютні ризики, і за рахунок девальвації національної грошової одиниці наші громадяни зазнали серйозних втрат. Тому Національний банк рекомендував кожному банку індивідуально підходити до таких позичальників і створити для них лояльні програми. На жаль, не всі банки це виконують. Мітингарі ж налаштовані рішуче. Кажуть, якщо не тут, шукатимуть правди вже в столиці. Але ми об'єднані, ми свого доб'ємося. Ми зараз стоїмо тут, завтра ми будемо під Верховною Радою, під Національним банком у Києві. І я думаю, нашу проблему поборете. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, Віка новини.